Чи зможуть УФОПів вилучити другий автомобіль у зв'язку із новим законом про мобілізацію? Які деталі цього процесу? Я для вас детально дослідив питання і у ролику розповім. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Почнемо з простого. Чи дійсно написано в законі те, що коли у вас є два або більше транспортні засоби, то другий та кожний наступний можуть вилучити на потреби Збройних сил? Так, дійсно, є пункт 8 статті 6 нового закону про мобілізацію, в якій вказано, що не підлягає передачі Збройним силам транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину, у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Якщо перефразувати, то по-простому тут написано, що коли у вас є один транспортний засіб, його вилучити не можна. Маєте 2, 3, 15 транспортних засобів, отже їх можна мобілізувати, залишивши вам всього один транспортний засіб. Проте, знову ж таки, давайте дивитися на деталі, адже вони мають якраз вирішальне значення для цієї норми. Новим законом про мобілізацію розширили так званий військово-транспортний обов'язок, коли можуть мобілізувати ваш транспортний засіб. У пункті 1 статті 6 вказано, що такий обов'язок поширюється як на центральні та місцеві та будь-які інші органи державної влади, підприємства, установи, організації, а також на громадян, власників транспортних засобів. І ось цей останній пункт, він якраз найбільш для нас цікавий. З одного боку, в цьому переліку ми не бачимо ФОПів. А з іншого боку, потрібно пам'ятати, що ФОП і не може сам на себе оформити транспортний засіб. Транспортний засіб оформляється на фізичну особу, тобто громадянина, і далі ФОП цим транспортним засобом користується, наприклад, для здійснення бізнесу. Також зверну увагу на те, що в законі поширено цей обов'язок саме на громадянина. Це не чоловіки від 18 до 60 років, це може бути і пенсіонер, і жінка, і навіть якщо в теорії ви запишете автомобіль на дитину, обов'язок все одно буде поширюватися і на неї. Крім того, хочу звернути увагу на поняття транспортного засобу. Це може бути мотоцикл, причіп, трактор, вантажівка, легкове авто. Тобто, наприклад, одна людина може мати мотоцикл і легковий автомобіль. І виходить, що в теорії на вас вже два транспортні засоби, а отже, згідно цього закону, один з них може бути напряму вилучений. Чи буде вилучений транспортний засіб чи ні, в цьому випадку залежить не від конкретного громадянина, а від рішення обласної державної адміністрації. Давайте обговоримо, як ці рішення можуть прийматися, тобто який технічний процес. Технічно перелік транспортних засобів, які можуть та не можуть бути вилучені, складається обласними державними адміністраціями. Вони отримують запит від місцевих ТЦК та на основі цього формують плани щодо авто, які можуть бути вилучені. ТЦК надає саме перелік транспортних засобів, які вони потребують. Далі обласна адміністрація із реєстрів шукає ці транспортні засоби або ж у органів державної влади, або у підприємств, або навіть у громадян. І якщо прийнято рішення вилучити певне авто, підписується акт приймання передачі транспортного засобу, а повернути авто може бути тільки після того, коли оголошена демобілізація. Законодавство також передбачає компенсацію за вилучення транспортного засобу, що однозначно позитивно і має бути затверджений порядок Кабінетом міністрів України. Наскільки це буде ринкова або не ринкова ціна компенсації, поки сказати важко. Звідки обласні адміністрації будуть брати дані про наявні транспортні засоби? Справа в тому, що згідно закону Міністерство внутрішніх справ, Міністерство розвитку громад та територій, а також Державна служба морського та водного транспорту і навіть Державна служба з питань захисту харчових продуктів буде надсилати дані до обласної адміністрації про зареєстровані транспортні засоби без жодних обмежень, тобто по всьому переліку наявних зареєстрованих транспортних засобів всіх видів. Хочу закцентувати вашу увагу, що в законі немає нічого прописано про те, що можуть вилучатися тільки вантажні транспортні засоби чи тільки спецтехніка. В законі просто фігурує поняття «транспортний засіб». А в теорії це може бути і звичайний ланос, якщо прийнято вам таке рішення. Пункт 7 статті 6 нового закону про мобілізацію передбачає, що в разі оголошення мобілізації транспортного засобу його заборонено відправляти за межі території України, що очевидно, і навіть заборонено відправляти до інших областей. Передавати право власності на них юридичним чи фізичним особам теж заборонено. Заборонено здавати в оренду чи в лізинг, і не можна надавати для застави, для виконання зобов'язань з договорами про надання кредиту та гарантії перед банками.
а також заборонено вчиняти, в принципі, будь-які інші дії, що унеможливлять передачу такого транспортного засобу на користь Збройних сил. Що робити, якщо цей транспортний засіб до моменту мобілізації переданий в оренду, тобто він слугує безпосередньо для отримання грошей громадянином як спосіб ведення бізнесу, закон не регулює і не прописує взагалі. Давайте ще пройдемося по деяких поширених питаннях. Чи правда, що тепер на облік зняти або поставити будь-який транспортний засіб можна буде зробити лише за дозволом ТЦК? Стаття 21 Закону про мобілізацію визначає, що виключно підприємства, установи та організації зобов'язані здійснювати зняття та постановку на облік транспортних засобів за дозволом ТЦК. На звичайного громадянина, ФОПа, фізичну особу цей обов'язок новим законом не поширюється, тому для зняття та постановки на облік ФОПу чи простій особі довідка з ТЦК не обов'язкова. Давайте розглянемо ще інше болюче питання. Я ФОП, який маю дві вантажівки та власний автомобіль. Отже, на мені записано три автомобілі. Чи підпадає на мене цей закон? Так, на вас записано три транспортні засоби, отже, якщо обласній адміністрації буде потрібно один із ваших транспортних засобів, його може бути вилучено згідно цього закону. При цьому неважливо, чи ви чоловік, чи пенсіонер, чи жінка. Так само закон не обмежує насправді і кількість вилучених транспортних засобів однієї особи, тобто якщо у вас є три транспортні засоби, можуть вилучити два, ну і згідно закону залишити вам лише один транспортний засіб, так як це передбачає пряма норма. Ну і звичайно, задінемо питання перекупів. Якщо ви ганяєте автомобілі, перепродаєте, і на вас записано багато транспортних засобів, то в теорії, якщо вашій обласній адміністрації буде потрібен один або декілька таких транспортних засобів, дійсно, у вас їх по закону можуть вилучити. Як наслідок, чи можуть згідно тексту цього закону вилучити ваші приватні автомобілі? Ну, в теорії, як ви бачите, так, закон жодних обмежень не встановлює, тому можуть. На практиці, якщо чесно, я дуже сумніваюсь, що комусь потрібно буде звичайний приватний автомобіль для побутової їзди. Але знову ж таки, колізії можуть бути всякі. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.